Отже, всім привіт. Робимо ось такі будиночки двохмісні. Один вже замовили. Які в мене плани на сьогодні по цьому будиночку? Значить, маю я ось нарізані стінки для вуликів. З цієї сторони буду ставити їх сьогодні. Також між тими вуликами буду робити перегородки. І постараюся нарізати стелинки наверх, щоб закривалися рамки. Це в мене плани на сьогодні. Маю з того всього тільки нарізані от стінки вуликів. Буду різати ще все остальне і ставити. Планую сьогодні до години 4-ї дня, 5-ї, пів-5-ї, 5-ї максимум зробити це все діло. Сьогодні зараз на годиннику 8:57. Будемо помаленько доробляти ось цей двохмісний будиночок. Далі у відео видно, що зробив. Отже, на годиннику 16:03. На сьогодні вже роботу закінчив. Значить, вулики вже готові. Залишилось тільки зробити лежаки самі зверху. І також забити сіточками кожне ось ці отвори вентиляційні. Також залишилося зробити самі льотки і детально позабивати дірки, щоб бджоли не пролазили. Значить, отак самі вулики виглядають з середини. В один вулик влазить 17 рамок таданівських стандартних. Завтра буду продовжувати роботу. Якщо в когось є якісь питання, задавайте в коментарях, з задоволенням дам відповідь.